Ну, звісно, перед підготовкою до Нового року треба врахувати абсолютно все, як виглядати, що має бути на вашому столі, яку сукню підібрати, з ким зустрічати це чудове свято. Ну і, звісно, не забувайте про манікюр, адже руки – це візитна картка жінки. Ну і тому маємо кілька цікавих фактів про манікюр. Виявляється, найдорожчий манікюр роблять, звісно ж, з діамантів найкращих друзів дівчат. Такий манікюр коштує 51 тисячу доларів і використовується при цьому справжнісінькі алмази загальною вагою 10 карат. Крім алмазів, тут використовується тільки простий прозорий лак для нігтів. Такий манікюр може зробити будь-яка дівчина в будь-якій точці світу, їй лише необхідно буде оплатити переліт команди фахівців. Ну, а от чудова зимова ідея цього року – хутряний манікюр. Подібний авангардний манікюр – справжній тренд сучасності. Техніка створення оксамитових нагіток полягає в тому, що нігтьова пластинка покривається флоком, оксамитовою пудрою з ворсом різної довжини. Сміливі майстри використовують не тільки цілі клаптики штучного і натурального хутра, в хід йдуть навіть пір'я. В результаті жіночі пальчики нагадують китиці, помпони, хвостики і таке інше. Власне, краще один раз побачити, ніж кілька разів почути. Тому дивимось. Тільки улибайся, улибайся, невісомості пам'ятай, і отдайся, улибайся, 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 невісомості пам'ятай, і отдайся, улибайся, улибайся. Веселий манікюр може вийти у вас. На новорічні свята хочеться краси, чарівності та гарного настрою. Все має бути підібрано і все має бути бездоганним. Ну а от яким манікюром вразити всіх своїх подруг у новорічну ніч, дізнаємося вже за мить. Вітайте наших ранкових гостей. Це Анна Андрусяк, майстер виробничого навчання з професії перукар, модельєр, манікюрник Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну і її учениця Анастасія Красовська. Доброго вам ранку. Сьогодні говоримо про манікюр, зокрема, новорічний манікюр, враховуючи те, що на календарі 12 грудня вже маємо готуватися до Нового року. Тому що це буде? Ну, сейчас популярны очень много интересных разных новогодних рисунков. Это могут быть и елочки, и снежинки, и новогодние игрушки, зверюшки, ну, как бы все, что есть. Собачки. Да, собачки, да. Все, что пожелает клиент, то мы можем воплотить это в жизнь. Навіть хутряный манікюр можете зробити. Навіть хутряный манікюр можем зробити. Но это более, как бы, я считаю, что это более конкурсные какие-то вот манікюри, потому что, ну, або варіант, якщо не хочеш мити посуду, да, в принципі. Така відмовка. Да, это да. Добре, давайте розпочинати, ну і говорити про якісь модні тенденції, які чекають нас у новому 2018 році, тому що дійсно, якщо шия – це паспорт жінки, груди – загранпаспорт, то от руки – це все-таки її візитівка. Перше, на що ми звертаємо увагу, це на руки. Ну, принаймні, ми дівчата, так точно. Хлопці, мабуть, дивляться на наявність обручки на безіменному пальчику, але все одно на манікюр звернуть увагу так чи інакше. В будь-якому випадку ухожені руки – це дуже навіть добре. Ми робимо сніжинку. Так. Але попередньо був нанесений гель, у вас гель-лак, правда? Так. Гель-лак був нанесений сірого відтінку. І на безіменному пальчику ми зробили втірку зеленого цвіту, такою блестящою. Ну, ми не дивуємося втиранню, тому що ми вже презентували цей метод у нашій студії.
И це продовжує залишатися в моді. Да, это продолжает. Оттенков очень много, разноцветные блесточки эти, ну как бы цвета какие угодно бывают. Сейчас, конечно, в моде больше идет как бы серый оттенок лаков, гель-лаков. Они могут быть светленькие, темненькие, даже перламутровые есть сейчас в моде. Есть также кошачьи лаки с такими же, с магнитиками разными, тоже вот в серых оттенках. То есть клиентов сейчас много на такие вот оттеночки. Така, знаєте, уявна в'язка зараз дуже популярна. Як вона, за допомогою чого вона створюється? Ну, Настю. За допомогою геля може робитися або пудри, кому як удобно теж. Мастера підбирають під себе. Тобто кожен мастер користується своєю. Саме пудра може створити ці невигадливі візерунки. Так, так. То есть все, есть же даже эти 3D гели, которыми тоже можно работать и выполнять такие вот. Ну, зараз дуже багато жінок перейшли на гель-лаки. Ми вже говорили і про плюси, і про мінуси цього виду манікюру, але все-таки віддають вони перевагу саме гелю. Давайте поговоримо про те, як вибрати собі майстра. По чому можемо зрозуміти, що майстер дійсно кваліфікований або навпаки, робить щось не те? Ну, я могу сказать, что сейчас многие мастера выставляют свои работы, да, и по работам сразу можно сказать, как качественно делает мастер свою работу. Но бывают иногда такие нюансы, что вот вроде бы все хорошо, хорошие отзывы, да, но ты приходишь, и вот что-то не так. Вот вроде бы все сделал хорошо, но пришел домой, и вот отпало все, да, как бы не на своих местах. Тоже все зависит от, и не только от мастера зависит, то есть могут подойти материалы, могут быть тонкие свои ногти, поэтому вот как-то вот материал будет, ну, не будет приспосабливаться к этим ногтям, то есть, ну, много чего может быть, поэтому, ну, как бы, в основном, как бы, я, как, это отзывы и, конечно же, фотографии работ, вот тоже можно есть что-то посмотреть, есть хорошие, есть не очень. Ну, добре було б, щоб ці роботи дійсно були роботами цього майстра. Да, тоже. Щоб ніхто вас не обманює. Так, ми трошки підсушимо, так треба, спеціальна лампа, так, з нею всі теж добре знайомі. Ну і все-таки вже зима, поки що осінь не відпускає нас зі свого полону, зима ще не вступила в свої права, але вже досить прохолодно і ми почали вдягати рукавиці, щоб захистити якось свої ручки від холоду. Які є поради за доглядом, за шкірою рук? Ну, действительно, сейчас очень нужно хорошо держать ручки в перчатках, потому что, ну, это все-таки как-то защищает нас от холода. И потом, конечно, лучше питательные крема какие-то. Это больше всего, это есть у каждого в доме, я думаю, у каждой девушки и женщины есть питательные кремы. Если есть возможность, конечно, лучше делать, вот как в салонах делают, и парафинотерапия. Спа-уход, то есть это все можно приобрести сейчас полный в наше комплекс. Время, да, полный комплекс. И довольно это очень хорошие такие процедуры, которые действительно помогают уходу рукам. Ну, а если этого нету возможности этого купить, то, конечно же, обходиться дома, самотужкой. Дома, да, питательными кремами или же маслами, аромамаслами можно делать масочки, то есть, ну, вот, как бы, будет такой уход. Це вже останній етап, наскільки я розумію. До речі, цікава форма у вас, Настя, і вашого викладача, вона різниця, так? Що зараз в моді? Квадрат, круг, сейчас трапеція? Зараз на зиму 2018-го буде більше остра форма, длинні ногті повертаються. Нарешті. Да, по-прежньому залишаються втірки в моді, стеклянні ногті, ленти. Красний цвіт ніколи не уйде від нас. Да. То есть красный цвет. А геометрия, цвет. До речи, как? Залишится одна, или нет? В каком-то образе, да, она остается, потому что те же ленты, они дают свою геометрию. Так что даже вот авангард будет. Да. Вот битое стекло раньше наносили с помощью, да, специального вот этого битого стекла. Сейчас даже войдет в тенденцию, то есть его будут рисовать, делать такой эффект битого стекла.
Настя, ви тоді трошки художниця виходить. Так, є у неї таке. Ну, до цього малювали, там ходили, наприклад, в художню школу. Що допомогло все-таки? Желання і труд. Все перетрудно. Зрозуміло. Наш манікюр готовий. Да. Давайте покажемо дуже крупним планом, наскільки це можливо. Ну що ж, трендові кольори, трошечки близько, і от така загадкова атмосферна сніжинка поселилася на кінчику місця. Якісь ранкові побажання для всіх модниць і любителів манікюру і нейл-арту, прошу. Ну, хочеться поздравити з наступаючими праздниками всім, всіх пожелати здоров'я і душевної теплоти. Настя. Любіть себе. І завжди бути красивими. Добре. І тримайте свої пальчики теж у красі і теплі. Я нагадую, що гостями нашої ранкової студії сьогодні була Анна Андрусяк, майстер виробничого навчання із професії перукар, модельєр, манікюрник Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну та її учениця Анастасія Красовська. Дякуємо, дівчатка. До нових скорих зустрічей. Дякую.